На порядку денному мир в Україні. У Давосі стартував Всесвітній економічний форум, де одне з головних питань – завершення війни в Україні. Напередодні у Швейцарії прибув президент Володимир Зеленський. Він провів кілька зустрічей і планує долучитися до роботи форуму сьогодні. Ірина Іванова далі. Політичні діячі з понад 100 країн, провідні бізнесмени, очільники головних світових інституцій та громадські активісти. Економічний форум у Давосі вже понад півстоліття об'єднує лідерів з усього світу на одному майданчику. Цього року вони зібралися, щоб поговорити про війну в Україні, конфлікт на Близькому Сході, економічні виклики, торгівлю та як досягти глобального миру. Для України зустріч у Давосі – це насамперед можливість обговорити зі світовими лідерами досягнення миру. Київ прагне наблизитися до проведення глобального саміту з цього питання на рівні очільників держав. А ще залучити кошти на відбудову, просунути євроатлантичну інтеграцію України, посилити оборону та економічну стійкість. Саме Швейцарія хоче прийняти глобальний саміт миру. Країни негайно починають підготовку до нього. Про це розповіла президентка Швейцарії Віола Амгерт на прес-конференції після зустрічі з Володимиром Зеленським. Голова української держави прибув до Берна напередодні для двосторонніх зустрічей з політичними лідерами країни. А сьогодні візьме участь у роботі форуму. Пан Зеленський спитав мене, чи була б готова Швейцарія організувати зустріч на найвищому рівні. Я підтвердила, Швейцарія була б готова організувати конференцію. Ми домовились, що ми поглиблено будемо займатися цим питанням, щоб процес миру був успішним. Що стосується, по-перше, списку країн, ми відкриті до всіх країн світу, які поважають наш суверенітет і територіальну цілісність. Тому робіть висновки, кого ми запрошуємо. Для нас дуже важливо показати, що весь світ проти агресії Росії і весь світ за те, щоб був справедливий мир. У неділю в Давосі радники з національної безпеки розглянули 5 із 10 пунктів української формули миру. А саме – виведення російських військ і припинення бойових дій, відновлення справедливості, екологічну безпеку, недопущення ескалації та повторення агресії, підтвердження закінчення війни. Це вже був четвертий раунд перемови з цього питання і другий поспіль – без представників Китаю. Хоча загальна кількість учасників збільшилася із 66 до 81. Москва не згодна із жодним пунктом української формули миру. А Пекін дотримується нейтральної позиції. У нас відкриті та дуже конструктивні переговори. Ми детально обговорили ключовий принцип у досягненні всеосяжного, справедливого та міцного миру для України та світу. На жаль, на Мальті і сьогодні тут немає представника Китаю. Ми запрошували і будемо запрошувати. Для нас це важливо вести переговори з ними, і ми очікуємо, що в майбутньому Китай братиме участь. Так чи інакше, треба знайти спосіб залучити Росію до процесу. Не буде миру, якщо вона не скаже свого слова. Всесвітній економічний форум триватиме до п'ятниці. Традиційно в його рамках працюватиме український дім, де відбудеться так званий український сніданок – неформальна зустріч, на якій обговорюють тенденції розвитку України. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».